Йдемо далі по чемпіонату. У нас ще достатньо багато цікавих поєдинків. Наступний поєдинок – це Олександрія Говерла. Матч, в якому олександрійці забронювали своє місце у Єврокубках. Тобто місце, яке дозволяє грати у Єврокубках наступного сезону. Давайте подивимося, як розгорталися події у цьому поєдинку. Ну, я не хочу навіть говорити нічого про Говерло, тому що я думаю, що багато ще буде хто говорити про цей клуб і про цей сезон. Тим більше, ну, наскільки мені відомо, що там є достатньо серйозні приводи, ще буде говорити про цю команду. Давайте говорити про Олександрію. Олександрія, ну, так само команда стабільна, команда, яка в перший сезон пробилася у Єврокубки. Мікіцей відкрив рахунок у цьому матчі. І найголовніше, наскільки там люблять цю команду? Незважаючи на те, що для вас, Олександр Олексійович, команда є, напевно, головним конкурентом свого часу була. Правильно ж? Ну, коли ви працювали в Кіровограді. Как-то я работал в Александрии, понимаете. Правильно, конкурентом головним была? Да, ну естественно. Ну, дерби и такое. Ми бачимо, що тут Ряшко придумав пенальті. Перший гол забив Макіцею. В другому таймі бачимо, тут Ряшко смикнув за футболку суперника. Арбітр поставив на 11-метрову позначку. Запорожан реалізував стабільно, спокійно, без, ну, серйозного супротиву. Команда виграла цю гру. І от бачите, президент – це Олександрії, команді, який... Там еще Николай Николаевич Лавренко был, который как катализатор всего того, что произошло в конечном итоге. Это он посеял эти зерна там всего футбольного хозяйства. Странно видеть. Очень солидного. Да, и пустые трибуны. Все-таки команда выходит в Еврокубки. Все-таки такое для районного центра. Да, люди почали просто святкувати уже до того. Там, я думаю, что там, до речи, дуже хороша атмосфера. Я кілька разів був на цьому стадіоні, я вам хочу сказати, що там просто фантастична атмосфера. Настільки люблять. У мене таке враження, що в Олександрії не так багато, де можна подивитися щось цікаве. От і всі йдуть на цей футбол. І там, ну, дуже вболівають. Тобто дороги можна посмотреть. Ми раді і за пана Лавренка, і за нинішнього президента, і взагалі вітаємо за Олександрію, тому що і Володимира Богдановича Шарана, тому що насправді це дуже і дуже велике команда свято. Сенсація, команда відкриття цього чемпіонату.